Палац сьогодні і завтра в Івано-Франківську підсумували мистецьку акцію, до якої долучились учні місцевої художньої школи. Ідеєю було зобразити пам'ятку архітектури через декілька років. Детальніше у наступному матеріалі. Малювали у два етапи. Впродовж літа та осені учні Івано-Франківської дитячої художньої школи відпрацьовували пленерну практику у Палаці Потоцьких. Дітям запропонували зобразити його у своєму баченні. Ми хотіли показати, як дитина бачить майбутнє оцього палацу. Дещо нам вдалося, щоб діти зрозуміли саму ідею палацу сьогодні і в майбутньому. Я вважаю, що це було і для них цікаво, тому що це була така локація, де було дуже вільно, де вони могли собі посидіти, побігати, поговорити, поспілкуватися і в той же час і зробити класні роботи. У рамках акції «Палац сьогодні і завтра» дітьми було намальовано 24 мистецькі роботи. Це третій, четвертий клас до п'ятого класу художньої школи. Віком 13-15 років. Тут дуже спокійно, тут дуже така камерна атмосфера. І є що малювати, і можна десь навіть від сонця сховатися, і дуже гарно. З-поміж інших, палацовою родиною було відібрано 7 креативних робіт. Найкраще перенесли на футболки. До цього списку потрапив і малюнок Юлії. В такому стилі, по-перше, тому що це мій стиль. Я люблю малювати узагальнені форми, а також я обожнюю використовувати дуже яскраві кольори, щоб моя робота могла кидатися в очі, щоб вона не залишала очі людей байдужими. Як я бачу палац, я його бачу чудовим, казковим. Палац – це для мене щось фантастичне. Цей проєкт у Палаці Потоцьких планують продовжувати. Наступною темою стане бачення пам'ятки архітектури у мріях юних художників.